Вітаю. Итак, у нас зима. Я показываю, как зимуют мои водоросли. Я их всю зиму залишив на улице. Как видите, они не выпадают в осад, не деградуют. Все очень хорошо. Вот тут лед. Культура доводится. Така насичена, що дуже добре. Немає запаха, бродіння, бо при низьких температурах це відбувається. Тут все добре. Це я виніс лимончики прогулятись. На січень. Як бачите, сніг лежить. Ну, хай трошки погуляю на сонечке. Мінуса немає. А вот це ось інша культура. Культура водоростей. І так вони в мене дочекаються весни. Це два різних штама. Який з них більш підійде для активної добавки для генерації метану, я точно не знаю. Но то, що вони продукують водень, а це є основним елементом для утворення метану, це точно. В своєму метаболізмі водорості можуть використовувати такий механізм, коли утворюється водень, доволі інтенсивно. Як бачите, вони добре зимують. Були морози. 15 градусів було. Ні, менше, 13. Я їх просто прикрив. Звісно, що вони зараз знаходяться в такому виді, як ну, є у них такий неактивному виді, не буду пояснювати. Так, отак я їх укриваю. Зверху закриваю утеплителем і просто в металевій посуді вони нормально себе почувають. Ну, якщо не буде сильних морозів, звісно. Якщо будуть сильні морози, то мені прийдеться їх забирати звідси. Ну, 13 градусів були, все було добре. Будемо чекати весни і розмножувати їх в більшому об'ємі. Це інший штам. Це інший штам водорості. Якщо вони перемерзають, вони, звісно, можуть загинути. Тому цього не потрібно допускати. А з іншого боку, я таким чином роблю селекцію для більш стійкої культури.